У листопаді минулого року на автосалоні в Гуанчжоу компанія Zeekr представила седан 007. Четверта за рахунком модель марки цікава тим, що це перший седан компанії. Інженерам дали свободу, і вони впровадили у свій проєкт чимало інновацій. Його початкову комплектацію з електромотором на 421 кінську силу і розгоном до першої сотні за 5,4 секунди оцінили в Китаї майже в 230 тисяч юанів або в 32 тисячі доларів. Zeekr 007 має в основі платформу PMA 2+, який лежить в основі інших моделей Zeekr. Алюмінієвий кузов створений за допомогою технології лиття під тиском 11200 тонн. В результаті його жорсткість накручення складає 36 тисяч ньютон-метр на градус. Для порівняння цей показник у Pagani Zonda F – 27 тисяч, а у Porsche Carrera GT – 26 тисяч. Такі показники зовсім не рекламний хід. Справа в тому, що дизайнери об'єднали секцію панорамного даху та заднє скло. В результаті суцільна поверхня починається від центральних стійок і доходить до кришки багажника. Це створює неймовірне почуття простору для пасажирів та проблеми для інженерів. Щоб автомобіль відповідав усім сучасним нормам безпеки, задню частину кузова, особливо стійки, потрібно посилювати, щоб вони не деформувалися при перекиданні або боковому ударі. Тому, зважаючи на все, інженери компанії впоралися із завданням. На Zeekr 007 встановлено літій-залізофосфатний акумулятор ємністю 75 кВт-годин під назвою Golden Battery. Це власна технологія Zeekr. Вона стала популярною завдяки своїй безпеці. Важливо й те, що таким батареям не потрібне спеціальне обслуговування, та вони можуть працювати більше 10 років. При цьому вона швидко заряджається. Заправка на 80% займає 15 хвилин. Компанія стверджує, що це найкращий показник серед усіх седанів із такими батареями. Що ж до запасу ходу, він дорівнює 688 кілометрів, а комплектація із батареями Qilin компанії Kettle може похвалитися дальністю ходу на 870 кілометрів. Покупцям пропонують дві модифікації. Базовий задньопривідний седан має в своєму розпорядженні один електромотор віддачею 422 кінські сили. У повнопривідному варіанті – 646 кінських сил. Розгін до 100 км на годину у монопривідній версії займає 5,4 секунди, а седан із повним приводом справляється із цим завданням за 2,84 секунди. При цьому 007 досить тяжкий. Споряджена маса обох версій дорівнює 2150 кг та 2280 відповідно. Екстер'єр Zeekr 007 отримав нову мову дизайну, розроблену Штефаном Зілафом, який перейшов у холдинг Geely з Bentley в 2021 році. Свого часу він також працював над машинами Volkswagen, Audi та Mercedes. Дизайн привертає увагу повністю скляним дахом, безрамковими вікнами і відсутністю ручок на дверях. Зовні автомобіль відрізняється цікавим рішенням під назвою Zeekr Stargate. Це інтелектуальна світлова смуга у передній частині, що складається з 1711 світлодіодів. Вона поєднує габаритні вогні, матричні фари та протитуманки. Залежно від умов руху, смуга може змінювати форму та інтенсивність потоку світла. Це дозволяє не зліпити водіїв зустрічних машин, підсвічувати узбіччя і, звичайно ж, водій Zeekr 007 бачить усе навколо. Крім того, він може вивести на панель слова та символи. Таким чином можна розмовляти із пішохідами або іншими учасниками руху. Щоб вирішити проблему при яскравому освітленні влітку, встановлено найвищий в галузі рівень яскравості 10 тисяч ніт, щоб зображення, які відображаються, було чітко видно в більшості ситуацій. Фари автомобіля мають максимальну дальність освітлення 189 метрів, що можна порівняти з дальністю освітлення Mercedes-Benz S-класу. Величезний панорамний дах дарує водію та пасажирам почуття простору в салоні. Але загалом інтер'єр виконаний у класичному для китайських електрокарів стилі. У центрі – сенсорний екран на 15,5 дюймів, що обертається. На ньому зосереджені всі функції водіння автомобіля та мультимедійної системи. Керувати мультимедійною системою можна за допомогою сенсорних кнопок на двоспицевому кермі. За ним ховається селектор коробки передач і віртуальна панель приладів.
Хоча панель приладів невелика, проте проекція на лобове скло величезна – 35,5 дюймів. Крісла обтягнуті шкірою наппа, вони мають підігрів та масаж. Крім того, у салоні встановлено 21 динамік. Софт підтримує технологію штучного інтелекту GPT, що дозволяє Zeekr 007 розуміти голосові команди та пропонувати музику, шукати новини в залежності від уподобань власника. Також система може складати розклад на добу. Новинка оснащена 12 камерами високої чіткості, лідаром, 5 радарами міліметрових хвиль та 12 ультразвуковими радарами. Дані обробляє чіп NVIDIA Orin X обчислювальною потужністю 508 ТОПС. Такий набір дозволив впровадити функцію розумного паркування без участі водія автопілотом Zeekr Pilot. Седан сам вибирає місце для паркування і займає його. Людина при цьому може перебувати поруч із машиною або взагалі піти по своїх справах. Лідар сканує навколишнє оточення на відстані до 200 метрів і створює тривимірну модель навколишнього простору. Камери відстежують розміщення автомобіля дорогою, а також бачать інших учасників руху. Радари вимірюють відстань до різних об'єктів. У майбутньому система використовуватиме і дані дорожньої інфраструктури. Весь цей комплекс дозволить Zeekr 007 самостійно рухатися трасою, здійснювати обгони та зупинятися на світлофорах. За розмірами електрокар завдовжки – 4865 мм, завширшки – 1900, висота – 1450, а розмір колісної бази становить 2928 мм. Для нового електроседана доступні два варіанти коліс – на 19 та 20 дюймів. Седан буде доступний у 4 варіантах обробки та з 6 опціональними пакетами обладнання та функцій. Ціна Zeekr 007, який доступний для замовлення, становить від $32 тисяч на китайському ринку за версію із заднім приводом. Така ціна приємно здивувала китайських автолюбителів, і в перші 30 хвилин після старту продаж на сімку оформили понад 5 тисяч замовлень. Тим часом марка Zeekr не збирається зупинятися на досягнутому і вже вибралася за межі домашнього ринку. Її деякі моделі доступні для замовлення у Європі. Дякуємо, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити наступні огляди. Залишайте коментарі та діліться цим відео з друзями. Тож до зустрічі в наступних випусках.